На Мелітопольському заводі автотракторних запчастин окупанти планують запустити виробництво мінометів для потреб російської армії. Інформацію Суспільному підтвердив міський голова Іван Федоров. В Мелітополі був завод, який виробляв міномети для наших Збройних сил України. Він знаходився в селищі Обільному на виїзді з Мелітополя на Запоріжжя. І його одним із перших захватили рашисти і розграбували. Як всю продукцію зі складу вивезли, так і вивезли все устаткування, станки, обробчі комплекси і так далі. А що стосується заводу автотракторних агрегат, АГАТ, так званий Мелітополі, то цей завод є власністю сім'ї Балицького. Його не треба захоплювати, він його захопив вже давно. Це на його заводі планують щось там виготовляти. Так. Ворог намагається використовувати потужності на окупованих територіях, адже відчуває значний дефіцит зброї, зазначає військовий оглядач Дмитро Снігирьов. Втім, зазначає, налагодити серійне виробництво за 8 років на жодному з захоплених заводів не вийшло. Це використовується як елемент інформаційних операцій. Тобто показати, що начебто окупанти відновили виробничий цикл на підприємствах ВПК. Наскільки це буде відповідати дійсності, ваша інформація покаже час. Станом на сьогодні можемо говорити, що більшість підприємств ВПК використовується чи то як місця зберігання важкої бронетехніки, чи як ремонтні бази. Наразі ми можемо говорити, що якщо навіть не відновлено виробництво на Луганському патронному заводі, який знаходиться під повним контролем окупантів 8 років, то говорити про відновлення виробництва на підприємстві, які ви називаєте, наразі немає жодних підстав.